Доброго дня. Це з управління праці соціального захисту міста Рівного. Звернулася особа з інвалідністю по слуху на консультацію. Можна тебе допомогти? Так. Добрий день, перекладач. Яке у вас питання? Їх цікавить почутки для інвалідів. Відтепер так працюватимуть з відвідувачами, що мають порушення слуху в Рівненському управлінні праці і соціального захисту населення. З 5 липня працівники приймають людей, які не чують без присутності перекладача на жестову мову. Адже зрозуміти клієнта тепер можна за допомогою сервісу «УТОГ», який розроблений Українським товариством глухих. Сервіс – це тобто відеозв'язок із перекладачем жестової мови 24 години в сутки на добу і 7 днів на тиждень. Тобто це відеозв'язок з перекладачем жестової мови. Відповідно, на такі технічні засоби УТОГ передав, і ми тепер маємо можливість, тобто, щоб доступність була для таких людей в нашому управлінні. Сервіс являє собою мобільний додаток, який встановлюють на планшет або телефон. Окремий додаток. Є 4 оператора, які працюють до 5-ї години. Після 5-ї години лишається лише один оператор. Якщо ми з'єднуємося з першим оператором, він є зайнятий, надає послугу, ми маємо можливість ще з 3 операторами зв'язатися. Для людей, що мають інвалідність по слуху, такий сервіс є зручним у використанні не лише в управлінні соцзахисту, а й в інших установах. Так, я користувалася сервісу ТОГ і в поліклініці була, міський СОБЕС так була. Дуже удобна зв'язь, зв'язуватися з перекладачем, якщо, наприклад, перекладачу не виходить завести. Міліцію я рахую, що треба сервісу ТОГ. Лікарні. А Катерина Наумець вже не вперше користувалася сервісом. Вважає, що непогано застосовувати його і в повсякденному житті. Раніше вона пробувала, зараз є ІДІ-УТОГ. Так, їй зручно, дуже вдячна і вигідно. І коли йде, якщо нема перекладача, вона користується сервісом УТОГ. Такий сервіс, що працює в Україні близько року, полегшує життя не лише людям, які не чують, а й перекладачам жестової мови. Тільки на Рівненщині більше 900 осіб мають проблеми зі слухом. З них понад 400 у обласному центрі. По-перше, я можу за цю годину, поки заведу нечуючу людину в якусь установу, яку вона потребує, я за цю годину можу обслужити 10 людей точно, якщо будуть дзвонити на онлайн-сервіс. Це, по-перше, і економить мій час. Наразі в управлінні праці та соціального захисту сервіс працює в тестовому режимі. Однак з часом планують розширювати матеріальну базу для його використання. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.